Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко, сурдоперекладач Надія Куцовська. Близько 50 тернополян протестували проти дистанційного навчання у школах. Акція протесту відбулася біля облдержадміністрації. Її учасники написали звернення до Міністерства освіти і науки України з проханням з 1 вересня відновити навчання у школах без карантинних обмежень, розповіла організаторка акції Мар'яна Головко. Більше про це дивіться. Ми хочемо до школи. Ми хочемо танцювати. Катерина Гордієнко та Софія Іванчишин – учениці танцювальної студії. Вони одні з тих, хто прийшли сьогодні на протест проти дистанційного навчання під облдержадміністрацією. Вимагаємо, щоб 1 вересня наші діти повноцінно, без масок, важливо дуже, розпочали своє навчання в класах. Наталія Орещак працює педагогом у кількох позашкільних закладах. Перш за все, педагоги не готові технічно забезпечити те саме онлайн-навчання. Ну, а з другого боку, ну, сама по собі форма навчання, чи це стосується обов'язкової освіти, чи це стосується позашкільної освіти, це перш за все соціалізація дітей. І тому це абсолютно недопустимо, щоб повністю перейти на формат онлайн-навчання. Тернополянка Наталія Стефанчук – мати шестикласника. Жінка розповідає, під час карантину її син вчився дистанційно. Карантин показав, що діти просто байдужіють до навчання. Саме син мені сказав: «Мама, я вже більше не можу, я хочу до школи». І саме тому я стою тут. Андрій Палиця – випускник 23-ї школи Тернополя. І цього року я на собі відчув, наскільки була провальна дистанційне навчання. Але мені, як абітурієнту, який закінчив школу, просто часу не вистачало, щоб підготуватися до ЗНО і паралельно виконувати домашні завдання, які нам скидали вчителі. Після акції учасники передали в облдержадміністрацію звернення зі своїми вимогами до Міністерства освіти і науки України. Начальниця обласного управління освіти Ольга Хома каже, в міністерстві наразі розглядають три варіанти навчання у школах. Перший – це усі діти 1 вересня йдуть до навчальних закладів. Це перший сценарій, коли епідеміологічна ситуація буде стабільною і не буде приросту захворюваності. Друга ситуація – це змішана форма навчання, коли діти почергово будуть ходити до навчальних закладів, а саме це стосуватиметься великих навчальних закладів та великих класів, де діти будуть розділені на підгрупи і ходитимуть почергово. Тобто одна підгрупа у понеділок і середу, наприклад, інша підгрупа вівторок-четвер. І третя форма навчання, яка буде запроваджена, це дистанційна, якщо буде велика кількість захворюваності. До акції долучилися представники громадських організацій «На захист дітей», «Сокіл», «Асоціація жінок України «Дія», «Планета вільних людей», «Студентська свобода», «Гуманітарний фонд «Берегиня», розповідає організаторка Мар'яна Головко. На запитання, чи не вбачає організаторка в навчанні без дотримання карантинних вимог можливість того, що діти заразяться коронавірусом, вона відповіла так. Ніхто не застрахований. Якщо буде зрозуміло, перевищений поріг захворюваності, ну, ми теж розуміємо чудово, але ми виступаємо і більше в того впевнені, що більш як стаціонарно здобуті навики та знання, немає нічого кращого. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Речниця патрульної поліції області Катерина Метельська повідомила, що порушень громадського порядку та вимог карантину під час цієї акції поліцейські не зафіксували. Такі ж акції протесту сьогодні відбулися у Кропивницькому, Запоріжжі, Одесі, Сумах, Хмельницькому та Харкові. Нагадаю, 11 березня в усіх навчальних закладах Тернопільщини призупинили навчання. Таке рішення прийняли на засіданні техногенної комісії облдержадміністрації, щоб запобігти поширенню коронавірусу. На дистанційне навчання перейшли у школах, училищах та університетах. Як повідомила начальниця управління освіти облдержадміністрації Ольга Хома, на Тернопільщині є 698 шкіл, в них навчаються 110 тисяч учнів.
У 42 жителів Тернопільщини підтвердили коронавірус за добу. Це на 32 випадки більше, ніж учора, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, найбільше випадків COVID-19 за добу у Чортківському районі. Там захворіли 11 людей. 9 випадків зареєстрували у Тернополі, по 4 випадки у Кременецькому та Шумському районах, по 3 у Тернопільському і Зборівському, по 2 людей захворіли у Монастириському, Бучацькому та Борщівському районах та по 1 людині у Заліщицькому і Збарецькому районах. Кожні 7-9 днів приблизно захворюваність або знижається до прийнятних критеріїв, а потім, на жаль, знову починається її зростання. Це характеристика неконтрольованості епідемічного процесу. На жаль, ковід, як і в усьому світі, залишається інфекцією неконтрольованою. Тому ми завжди попереджали про те, що не треба сприймати ситуацію як таку, що є стабільною. Ми завжди говорили, що ситуація в області є нестабільною. І, на жаль, ми знову маємо такі прояви. За словами Володимира Паничева, летальних випадків за добу не реєстрували. Видужили на Тернопільщині 14 людей. Загалом в області з початку пандемії COVID-19 лабораторно підтвердили у 2508 людей. З них одужали 1608 осіб. Померли через ускладнення 35 осіб, каже Володимир Паничев. За його словами, спочатку спостереження в області зробили 3163 дослідження методом полімеразно-ланцюгової реакції, зокрема за добу 595. Поліцейські встановили особу чоловіка, який вчора залишив на дорозі біля 6-го магазину в Тернополі чорний мікроавтобус «Хюндай». Він тернополянин, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, машину оглянули вибухотехніки і поліцейські. Правоохоронцям чоловік розповів, що залишив автівку, бо вона поламалася. Повідомлення про те, що на дорозі по вулиці Бродівській невідомий залишив мікроавтобус, до поліцейських надійшло вчора близько 20-ї години. Правоохоронці перекрили там рух транспорту, територію довкола автівки оточили. Намагання поліції встановити власника і причини, чому він залишив на одному з найоживленіших перехрест міста Тернополя свій автомобіль, не дали результатів, в зв'язку з чим було прийнято рішення провести огляд автомобіля. Вибухотехніками було підірвано одне з вікон автомобіля. Вибухівки в автомобілі поліцейські не знайшли. В салоні були мішки з інструментами для ремонту. О пів на 23-ту годину мікроавтобус евакуювали на арешт-майданчик і відновили рух транспорту на перехресті вулиць Бродівської та Збаразької. До ранку ми встановили водія, це мешканець Тернопільської області, учасник АТО, який залишив цей автомобіль на перехресті, пояснює, що автомобіль поламався. Однак перевіряємо також інші версії, чому це сталося і для чого він це зробив. На чоловіка правоохоронці склали адміністративний протокол за частиною 3 статті 122. Це порушення правил зупинки чи стоянки, що перешкоджає дорожньому руху. За це чоловіка можуть оштрафувати на 510 гривень. Зазначив, вчора в Тернополі ввели посилені заходи безпеки та порядку. Про це повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, це зробили згідно з наказом Міністерства внутрішніх справ через те, що вчора вранці озброєний чоловік захопив заручників і забарикадувався у рейсовому автобусі на центральній площі Луцька. У Тернополі організували додаткові поліцейські наряди. Вони патрулюють місця, де є скупчення людей і транспорту. Олександр Богомол каже, посилені заходи безпеки діятимуть у місті ще 3 дні. Загалом на території області працювало близько 20 нарядів. Ми розуміли про те, що наш терорист Луцький є з міста Дубна, тому має відповідні зв'язки Тернопільської області, відслідковувалися також ці зв'язки можливих співучасників, можливих його пособників у вчиненні цього злочину, тому такі заходи проводилися на території області. Мета цих заходів – забезпечення безпеки людей. Заходи були безпрецедентні, але вважаю, що були необхідні.
За словами Олександра Богомола, посилені заходи діють також у Вінницькій, Житомирській, Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській, Рівненській, Хмельницькій та Чернівецькій областях. Нагадаю про те, що у Луцьку чоловік зі зброєю взяв заручники 13 пасажирів автобуса. Поліцейські дізналися близько пів на 10 ранку, повідомив начальник Нацполіції Волині Юрій Крошко. За його словами, впродовж 12 годин Максим Кривош стріляв із вікон та кидав гранати, коли до автобуса намагали підійти силовики. Вимоги він висунув очільникам церков, парламентарям і посадовцям міністерств, судів і прокуратури. Вимагав, щоб вони записали та опублікували у мережі звернення, де вони називають себе терористами у законі. Була й одна до президента. Викласти у мережу відео і закликати людей подивитися фільм про експлуатацію тварин. О пів на восьму вечора чоловік дозволив передати заручникам воду. За півгодини випустив трьох людей – вагітну, підлітка і літню жінку. О 21-й Володимир Зеленський опублікував відео, якого вимагав Кривош. Ще за годину після перемовин чоловік здався силовикам і заручники почали виходити з автобуса, повідомив Юрій Крошко. За його словами, травмованих чи поранених серед них не було. Станом на першу ночі після проведення першочергових слідчих дій людей відпустили додому. Максима Кривоша затримали. Правоохоронці з'ясували, що він народився у Росії. У минулому відбув 2 терміни ув'язнення за незаконне зберігання і поводження зі зброєю, а також бандитизм та вимагання, повідомив Юрій Крошко. За його словами, поліція відкрила кримінальне провадження. За фактом захоплення заручників Кривоша можуть ув'язнити до 15 років. Також вчора київські правоохоронці отримали повідомлення про вибухівку поблизу станції метро Мінська. Поліцейські та вибухотехніки її знайшли. Людей звідти евакуювали, повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. За його словами, вибухівку, закріплену між легковою автівкою та автокіосками, знешкодили. Фрукти та овочі з тернопільського продуктового ринку, що на вулиці Шептицького, перевірили на вміст нітратів. За словами завідувача лабораторії ветсанекспертизи Андрія Тернавського, для цього працівники лабораторії відібрали 140 зразків. Як їх перевіряли, дивіться. Це ринок «Віп-маркет» на вулиці Шептицького в Тернополі. Тернополянин Віталій Процюк каже, купує фрукти для вагітної дружини. Дружини одноразово ми купуємо, зовсім не боїмося. Та ще йду перевірю його на цей, ну, зробимо аналіз, чи можна його вживати, чи ні. Хочемо перевірити кавун на... Так. Лаборантка Олександра Стефанишин перевіряє кавун на вміст нітратів. Натираємо на терці кавун, відважуємо 10 мг і знову заливаємо квастями. Заливаємо, чекаємо 3 хвилинки і будемо зараз міряти. Це прилад нітратомір. Зараз будемо міряти кавун. Бачите, наш прилад показав 28 мг на кілограм при допустимій нормі 60. Так що кавунчик у нас добрий. Я задоволений результатом. Все, будьте здорові. Можна заходити, так? Можна. Вчора на центральному ринку Тернополя Держпродспоживслужба вилучила у продавців 300 кілограмів кавунів і 2000 кілограмів дині, тому що вміст нітратів у продуктах був перевищений, повідомила речниця Держпродспоживслужби Наталія Грисько. За її словами, на Тернопільщині є 26 зареєстрованих ринків, на кожному з них є лабораторія ветсанекспертизи. Продовження про результати сьогоднішньої перевірки дивіться у наступному випуску новин. І на цьому у мене все. Більше у підсумковому випуску о 19-й годині. Дочекайтеся.